2 квітня 2017 року під час огляду місцевості в районі Світлодарського виступу військовослужбовцями сил АТО був виявлений безпілотний літальний апарат російського виробництва типу «Гранат-1», який входить до комплексу «Навідник-2» та призначений для ведення повітряної розвідки з використанням фото-відеоапаратури та коригування вогню артилерії. Крім того, безпілотний літальний апарат «Гранат-1» перебуває на озброєнні підрозділів прикордонної служби ФСБ Росії. На окремих блоках літального апарату виявлені маркування Федеральної служби безпеки Російської Федерації.